Тролейбус 161, що їздить в Тернополі 11-тим маршрутом, увесь прикрашений великоднім декором. Над цим працювало чимало людей. Наші студенти робили великі писанки, робили в цьому тролейбусі, робили віночки з паперу, робили з паперу писаночки і робили маленькі писанки різні отакої тематики. І в цьому тролейбусі до нас долучається завжди школа мистецтв, в іншому тролейбусі в Україна єдина до нас долучається екологічний центр. В тролейбусі «Сім кольорів щастя» ми працюємо разом з трьома школами, це реабілітаційний центр, школа-інтернат з порушення слуху і школа з порушенням психіки. Там також діти з порушенням психіки робили багато виробів. Орнаменти для найбільших писанок із пап'є-маше студенти підбирали відповідно до традицій. За основу ми брали орнаментику кожного регіону. Кожен регіон відповідав за різну тематику. Наприклад, Західна Україна відповідала більше ужитковому мистецтву, більше родинному теплу, любові. Більше поділялися також церковним. Це хрести були, були церкви, були квіти. У тролейбусі на 11-му маршруті близько сотні писанок у різних техніках виконання. Найменші яйця робили учні школи мистецтв імені Ігоря Герети. Ми вже прикрасили не один автобус до різних тематичних свят. Цими самими виробами ми стараємося зробити наше місто Тернопіль та ці самі тролейбуси набагато красивішими та яскравішими. Ми хочемо, щоб наше місто Тернопіль було набагато кращим. Традиційно підтримують саме тематику цього тролейбуса. Це є вишиті узори, які зустрічаються у вишивках на сорочках і на рушничках наших. Кондуктор Марія уже 3 роки працює у цьому тролейбусі. Каже, що тернополяни уже звикли до краси в салоні, а от іноземці реагують по-різному. Пасажири дуже задоволені. Ну, наші тернополяни вже до цього привикли, що в нас тролейбус щастя, що він прикрашений, вони вже так більш-менш. Ну, от коли приїжджають люди з інших міст, коли приїжджають іноземні туристи, вони просто в захваті фотографують, читають, дивляться. Дуже прикольно реагували поляки. Тільки от маленький хлопчик один сказав: тітя, як будете знімати, подаруйте нам одне яєчко. Знаєте, дуже гарно прикрашений, напевне, студенти дуже гарно постаралися, описане все, що потрібно до Великодня, гарні композиції зроблені. Я думаю, що пасажирам дуже подобається. Великодні тролейбуси щастя тішитимуть тернополян декором аж до зелених свят. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини.